Поско протипередача не пройшла. І в центрі поля, зароджується атака, але поки що не зрозуміло, якої є команди, оскільки ще не заволоділи вони до кінця, і Супряга віддає право трохи більше, ніж 18 років. Порушення правил у нас перше в сьогоднішньому матчі. І тримає м'яч на чужій половині поля ФК Дніпро, масовану атаку СК Дніпро. Підійшов у нас Юрій Вакулко до виконання штрафного положення. І на виході грає впевнено Юрчук. Проте підбір залишається за командою. Тут Семенов. Семенов старався розрізної передачі знайти Костишина, проте йому не вдалося. І зрештою м'яч у Кравченка, на ньому фоляє, так свистів арбітер. Свистів арбітер, але чомусь їм Кравченко найкращі бомбардири команди в другій лізі. Але якщо брати також до уваги кубок, то у Сергія 4 забиті м'ячі, а у Поплавки 3. І також 3 забиті м'ячі у кращого бомбардира Дніпра, це Олександр Назаренко. І тут Бровченко хотів видати передачу на Білява, проте все ж таки захисники ФК розібралися з цим пасом і вже біжить центральному захиснику на Логінова. Логінов трохи просувається вперед, знаходить попереду Супрягу. Супряга обігрує захисника, віддає на Поплавку на фланг. У Поплавки, здавалося, є вільний простір, і він ним користується. Поплавка зміщується в центр, проте зустрічає його жорстко Вакулко. І знову Вакулко підкаті, виборює між для своєї команди можливість для контратаки у Дніпра. Але ця можливість згаяна неточною передачею, здається, від Назаріни. Не вийшла, але несподівано вискочив для нього Кравченко. Кравченко, який насправді називають його професором центру поля зараз у СК Дніпро. Справді він веде 8-0 підопічні Дмитра Михайленка. Металург Запорізький. Тренер виділяв саме Кравченка, оскільки казав, що він єдиний, хто був з технікою, хто справді може розрізати масований захист. Видить, бачимо ми, що не дуже активні приміщення в штрафному майданчику ФК Дніпро. Навіз високий з флангу на кого-то, але не вдалося йому виграти верхову боротьбу, ще й при цьому порушив правила. Юрій Вакулко біля м'яча. Шукає Юрій, на кого виконати подачу. І довга така передача, довго висока подача. Лівим флангом проривається СК Дніпро, Біляєв прибирає м'яч під себе, зміщується в центр поля. В ньому так свистить арбітер. Біляєв показує йому великий палець вгору, каже, мовляв, це непогана подача вийшла була у польового, і Баштаненко класно зіграв на виході. Але прямо на ногу Біляєву, а зараз Бровченко виконує дуже високий навіс кута поля, і знову на Когута, знову Когут вистрибує. Поплавка трохи назад робить кілька рухів назад і віддає далі на Бровченко. Поки правим флангом лише атакує Дніпро. Не шукають вони ніякої допомоги попереду. Вибиває Баштаненко м'яч далеко на чужу половину поля, а тут поборовся Вакулко, бореться Костир. Бровченко далі на Поплавку. Зустрічають їх захист ФК Дніпро, проте дуже класно Поплавка прокинув повз Кулініча, і непоганий, здавалося б, навіс у нього був, навіс простріл на високого Когута, але захисники ФК Дніпро прорахували це все, закрили Когута вдвох, і м'яч виніс газон біля карного майданчику ФК Дніпро. І справді там доволі часто у нас події розгортається, Біляєву важко боротися проти. І Бондар вкидає на партнера. Вакулко поборовся за м'яч, знову Вакулко стрибає під каті, але СК Дніпро залишається з м'ячем.
і Логінов. Логінов непогано пройшов. Партнери почнуть активніше рухатись попереду і віддає на польового, польовий на Біляєва. Біляєв підіймає голову, але не дає йому повноцінно підняти голову Вакулко. А Вакулко не дають відпочити партнери і віддають йому передачу трохи так незграбно. Про починає свою атаку. Команда Поклонського захисту виходить спокійно. Вакулко підіймає голову, довгою передачею знаходить, здається, Назарину. Зараз для себе програє, на жаль, для своєї команди. А Логін вже швидко починає атаку своєї команди. Віддавав він на Біляєва, проте передача не пройшла. Нав'язує боротьбу Вакулко своєму колишньому партнеру Коготу. Віддає Вакулко передачу на Іліна. Ільїн прострілює, але прострілює, скоріш за все, не так, як він хотів. Не так вивається перед Логіном, ніхто його не зустрічає. Зараз він віддає на Кого. На Когута, як тільки відчув найменшу небезпеку втратити м'яч, а Когут з Поплавкою обіграється дуже класно, Поплавка на нього чудовий пас віддав. Зустрічає Когута Вакулко разом з Кулінчем і зрештою ногу пробивав, але заблокований його удар. І вже на лівому фланзі Вакулко шукає своїх партнерів, кому віддати, відтісняють його від воріт захисники і зрештою змушений він віддати назад по флангу на Бондаря. А Бондарю дуже-дуже-дуже агресивну боротьбу нав'язав Супряга і змусив аж до Баштаненка м'яч віддати. На правому фланзі Бондар на Вакулка, Вакулка підіймає голову. Вакулка віддає на Назарину. Назарину на правому фланзі знайшов Назаренка. Цього хлопця для сина Руслана Костишина, головного тренера Колоса з Ковалівки, який сьогодні грав з Десною. Для Дениса Костишина також вдалими були ті матчі. Два м'ячі він забив в попередніх чотирьох зустрічах. Ну а зараз вже починає другий тайм матчу ФК Дніпро. Лініч проривається до штрафного майданчику суперника, віддає на Ільїна, проте Ільїн до м'яча так і не дістався, не дійшла до нього передача і порушення правил не було. Дуже класно заблокував. Дуже-дуже часто зустрічаються між собою на полі, так вже їх звели позиції. Когут вже м'яч у Бровченка. Бровченко хотів скинути на Когута, проте передача перехоплена Ільїним. І зараз уже Назарину починає свою атаку, віддає назад на Палюха. Перепрошую, на Кирічука. Кирічук далі у фланг на Бондара. Знову Кирічук. Зараз Палюх. Палюх на Семенова. І Семенов на Баштаненко. Ось так от виманюють на свою половину поля гравців СК Дніпро команда Поклонського. І Палюх віддає на Назарину. І вже шестеро гравців СК Дніпро на чужій половині поля. І змушують вони помилитися суперник центрального нападника. А поки на правому фланзі у нас Паперіонок. На лівому фланзі від для СК Дніпро. Прибирає він захисника, але прибрати якісно не вдалося. І через це по ногам навіть дістанчик. Каже, отак активніше, туди вперед, тривайтеся. І Кравченко виконує подачу. І, здається, гострою вона була, проте Войцеховський не зміг дотягнутися до м'яча. А зараз уже в падінні. Виносить м'яч Вакулко. І непогано на Костишину. Костишин набирає швидкість паралельним. Кравченко по правому флангу далі. На Поплавку. Поплавка хотів обіграти захисника, але йому це не вдалося. І Костишин зараз з м'ячем, правда, ще правда, спиною до воріт. Розвернувся Костишин в центрі поля. Ось там і Поплавка, і Кравченко, проте дали йому віддати передачу на Іліних. Ільїн підняв голову, віддав трохи назад, віддав на Вакулко. Вакулко далі на Назарину. Назарину на правий фланг. Кирічук нав'язав боротьбу і партнери його винесли м'яч далеко вперед. І вже нова атака від ФК Дніпро назрівала. Помимося, чи зможе він це на полі продемонструвати. Поки в боротьбі падає Ковут, м'яч залишається у підопічних Михайленка. Скидує Сніжко на Кравченка. Кравченку вдарити не дають, там не встиг зреагувати на ось цей пропуск м'яча. Здається, порушував на Бровченка, проте арбітер порушення не зафіксував. І зараз вже Поплавка з м'ячем. Ні, Поплавка без м'яча, проте з порушенням правил. Чи все ж таки переміститься на більш звичну для себе позицію? Ну, Олег Кожушко 100% замінить чітко по позиції Войцеховського. А поки Вакулко у нас з м'ячем перед лінією штрафного майданчика пробиває Вакулко.
з-під ніг захисника, з-під ніг Лопарьонка, але повз ворот Юрчука. Кравченко там трохи не розібралися захисники, не розібралися нападники. Зараз вже Кравченко на Хучбарова. Хучбаров прострілює, проте там нікого абсолютно немає і пробиває поворотом Баштаненко. Сніжко, якщо я не помиляюсь, зараз 9 очок після недограного матчу з суднобудівником. А на першому місці дві команди, в яких по 10 очок. Зараз Кожушко нав'язує боротьбу Курічуку. Нічпаут і вже польовий на лівому фланзі. Польовий на Кучбарова. Кучбаров розвертається, йде в лінію, прострілює, але лише кутовим завершується цей епізод. І сталося, Юрчук забрав м'яч в свої руки. Польовий лівим флангом трохи пробіг, віддав на Сніжка. Сніжко на Кожушко, проте передача до нього не дійшла. І, судячи з усього, ніякого офсайду. Порушив на те, що порушувало на нього правила, що боляче йому, але арбітр вказує на те, що буде аут у бік воріт Баштаненко. Вкинутий, виконаний, так, уже вкинули м'яч за боковою, а тут порушення правила на Кожушко. А це ще один стандарт, показує там, що болячий. Зараз долетів м'яч так до центрального кола, тут Кулініч, тут Костишин, і зрештою м'яч для ФК Дніпро. ФК Дніпро залишається, скидує м'яч назад Пакулку на свого голкіпера. Баштаненко прийме Клонського, вийде на поле Іван Будняк, проти Заміського. Це ще поки питання. Розвертається Кугу, залишається з м'ячем, але вирішив м'яч все ж таки випустити і дати можливість Бровченко виконати. Топ перше, здається, на правий фланг, буде виконувати стандартне положення. Кравченко робить новий штрафний майданчик, але перелітає м'яч через всі володіння Баштаненко. І на їхньому кінці Вакулко грає подачу на штрафний майданчик. СК Дніпро на підборі. Хто буде на підборі? Кожушко бореться з суперником. Кожушко не допускає до м'яча. І Вакулко скидає м'яч назад на Баштаненко. Мало помітний після того, як вийшов на поле, а добив протистоїть Кравченко, змусив свого колишнього капітана впасти. Але ніякої розігрують м'яч, щоб потім Кравченко віддав передачу на Когута. Когут підіймає очі, знаходить Біляєва в центрі поля, проте Біляєва пресингують. Звісно, хто ж тобі дасть в центрі поля просто так з м'ячем розпоряджатися? Там Вакулко, лівий фланг на польового. Польовий на Кучбарова. Кучбаров лівим флангом проривається, віддає передачу на Кожушко. Кожушко розвертається, порушення правил на ньому було. Так, свистить арбітр, що було порушення правил. І біля самого кута штрафного майданчика зараз будуть виконувати стандарт. 58 хвилина матчу. Зараз Вакулко буде виконувати стандартне положення. Дивиться, він шукає партнерів попереду штрафного майданчику Юрчука. Виконує високу подачу, а там боротьба. Проти боротьбу виграє Логінов. Логінов на Кучбарова. Кучбаров продовжував. Але зрештою аут для гравців ФК Дніпро. Кидає Бондар на Вакулко. Вакулко далі на Ільїна. Ільїн пускав на Будняка, але передача до нього не дійшла.